З 9 ранку в Україні відкрили гуманітарні коридори для евакуації мирного населення. Зокрема, з Запоріжжя до Маріуполя вирушає колона з вантажем, після прибуття якого автобусами людей евакуюватимуть у зворотному напрямку до Запоріжжя. А з Гостомеля, Козаровичів та селища Микуличі до Києва. Крім того, рятуватимуть людей з Андріївки та Макарова. Їх перевезуть до Житомира. Для цього відправлять автобуси з Білої церкви. До Житомира також евакуюють людей з Бородянки. А до Полтави – з Тростянця, Сум, Лебедина, Конотопа, Великої Посарівки та Краснопілля. Дуже сподіваюся, що сьогодні день пройде вдало. Всі заплановані маршрути будуть відкриті. І Росія дотримається взятих на себе зобов'язань щодо гарантій режиму припинення вогню. Нагадаю, 11 березня Ірина Верещук повідомила, що на під'їзді до міста Ізюм російські війська обстріляли з мінометів дорогу, тож автобуси довелося повернути назад до Лозової. 12 автобусів окупанти зупинили на блокпосту в Немішаєвому та наказали розвернутися назад. Також у п'ятницю ворог порушив режим припинення вогню на маршруті Макарів-Житомир.